Пісня вісімнадцята Приготування зброї. Так, мов пожар, пламеніючий, битва між ними палала, а антілох прутконогий Із вістю прийшов до Ахілла. Той у зажурі сидів поблизу кораблів круторогих, передчуваючи серцем своїм. Те, що вже відбулося. Тяжко зітхнувши, він мовив своєму відважному серцю Горе, чого це і знов сюди довговолосі Ахеї, до кораблів полохливо біжать з бойової рівнини. Чи не здійсняють боги наді мною нещастя, що серцем мати моя провістила колись і мені розказала. Як за життя мого ще, руками троянськими вбитий, із мірмідонян найкращий позбудеться променів сонця. Чи не загинув бо справді миноїтів син нездоланий? обідолашний, А я ж то наказував пломінь відбивши, до кораблів повертатись, і з Гектором сили не мірять. Поки в думках він. Таких хвилював собі розум і серце, син славетного Нестора близько до нього підходить, сльози гіркі проливаючи і вість йому скорбну приносить. Горе, пелеє відважного сину, від мене почуєш вістку сумну, що бодай би ніколи вона не справдилась. Смертю загинув Патрокл, і Січа триває над голим тілом озброєння ж Гектор ізняв з нього шолом осяйний. Мовив і чорною хмарою вкрила скорбота Ахілла. Взявши в обидві руки закоптілого попелу жмені, голову ним він посипав, прекрасне чоло сплямувавши. Чорна зола по ньому хітон запашний забруднила, сам же в пилу він, простертий, лежав на увесь велетенський зріст і терзав собі кучері та виривав їх руками. Бранки служебні, що їх полонили, ахіл із патроклом, серцем засмучені, з Лементом повибігали з наметів, і, оточивши Ахіла відважного, били руками в груди себе, аж суглоби у кожної з них умлівали. З другого боку журивсь антілох, проливаючи сльози. Руки тримав він Ахіла, що тяжко стогнав у скорботі, в страху, щоб гострим залізом той горла собі не порізав. Страшно ридав син Пелея, Аж мати Фетіда почула, сидячи в темній морській глибині свого батька старого І заголосила. Навкруг Нереїди її оточили юні богині, що в хвилях глибокого моря домують. Главка була серед них, Талея також Кімодока тоя Спийо. Та Несая, та ще Велеока, Галія, та Кимотоя, Актея, а й з ними іще Лімнорея, та Амфітоя, і Айра, також і Меліта, й і Агава, та Дінамена, й Дото, і Прото, а за ними Феруса, Каліанейра, також Дексамена та ще Амфінома, з ними Доріда, Панопа, і Славетна також Галатея. Каліанаса, не мертея та ще апсевдея, там і клемена була, і Анейра також. І Анеаса, майра та ще орейтія, і Аматія пишноволоса, і інші богині, що в хвилях глибокого моря томують. Ними срібляста печера наповнилась. Всі Нереїди били у груди себе і почала голосити Фетіда. Слухайте, сестри мої, Нереїди, щоб, чувши, напевно, знали, якою журбою тепер моє пройнято серце. Горе нещасній мені, Не недолю бо я породила сина свого бездоганного поміж героїв могутніх найвидатнішого. Виріс він, наче той пагонець юний, я б його, як рослину в саду на осонні. до Іліона послала його на човнах крутобоких битись з троянами, та вже не стріну його я ніколи, і не повернеться вже він ніколи до рідного дому. Поки на світі живе він, і сяє бо сонячне бачить, знатиме горе. І на поміч до нього прийти я не в силі. Все ж я піду, хоч побачу я любого сина, й почую, що за біда із ним сталась, хоча він од й далеко. Мовила так і печеру покинула, слідом за нею йшли Нереїди в сльозах, перед ними дробились шумливо хвилі морські. Коли ж до родючої трої дістались, на узбережжя вийшли по черзі туди, де стояли в ряд кораблі мірмідонські, навколо Ахіла швидкого. Тяжко стогнав він, коли над ним мати спинилась поважна. Синову голову з зойком болючим вона охопила. І крізь ридання і словом до нього звернулась крилатим. Сину, чого це ти плачеш? Яка в твоїм серці скорбота? Все розкажи не приховуй, Тож виконав виконав зевсті благання, що ти із ними до нього, здіймаючи руки, звертався, вже до самих до човнів відтиснуто воїв ахейських. І відчувають без тебе вони і скруту велику. Тяжко зітхнувши, так відповів їй Ахіл прутконогий. Матінко мила, правда, що це здійснив Олімпієць, тільки яка з того радість, коли мій загинув товариш, любий патроку, його цінував я над все товариство, так же, як голову власну. І втратив його. А Гектор вбив його і зняв озброєння з нього величне, прекрасне, подиву гідне, богів подарунок Пелеєві славний, В день, як до смертного мужа, тебе посилали на ложе. Краще б лишилися ти між безсмертними німфами моря жити, нехай би Пелей Собі смертну обрав за дружину. Нині ж і ти в своїм серці безмежного горя зазнаєш, якщо загине твій син, і не стрінеш його ти ніколи, і не повернеться вже він додому, мені ж не дозволить дух мій спокійним лишатись і жити з людьми, поки Гектор перший від списа мого не впаде. І, позбувшись дихання, за обладунок патрокла не сплатить пені торгой. відповідь мовить йому, проливаючи сльози Фетіда. Недовговічний же сину, і ти, якщо це ти говориш, зразу ж по Гекторі прийде й по тебе призначена доля. В смутку тяжкому. Так відповів їй Ахіл прудконогий. Зразу б я вмерти готов, коли не встеріг я от згуби свого товариша, і він далеко від рідного краю смертю поліг, допомоги від мене чекаючи, марно, вже не вернутись мені до любого рідного краю, ні для патрокла просвідком не став боя, Ані для інших товаришів, що стільки їх Гектор побив богосвітлий, при кораблях тут сиджу, землі тягарем безкорисним, той, з ким ніхто з міднозбройних ахеїв зрівнятись не зможе. В битві, хоч правда, в пораді бувають і кращі від мене. Хай же загине навік між богів і людей ворожнеча і гнів, що й розумних не раз до лихої призводить нестями. Меду солодший стікає спочатку він в груди людини, потім гіркішим щораз розростається димом ядушим. Так і мене прогнівив володар мужів Агамемнон, але Облишмо вже те, що пройшло, хоч болить іще дуже. Під неминучістю серце у грудях своїх приневольмо. Нині ж за голову любого друга я йду відомстити. Гектору вбивці. Готовий і смерть я прийнять, коли схоче зевс та інші богове, мені її раптом послати. Смерті уникнуть, однак. Не змогла навіть сила Геракла, що найлюбіший з усіх був Кронідові Зевсу владиці. Доля й його подолала і гнів невблаганної гери, так же і я, якщо доля й на мене така дожидає, мертвий поляжу, та нині я славу здобуду велику. Тож багатьох повногрудих троянських жінок і дарданських, Сльози із ніжних облич обома витирати руками, я незабаром примушу, і в смутку тяжкому стогнати, знатимуть, що недарма спочивав я від бою так довго. Ти ж, хоч і любиш, не втримуй од битви мене, не скорюсь я. Відповідаючи мовила так срібнонога фетіда. Все говорив ти, мій сину, цілком справедливо, не сором товаришів захищати у скруті від гибелі злої, тільки ж в руках у троян із плечей твоїх пишне, блискуче, мідне озброєння. Сам же Гектор шоломосяйний гордо на плечі його одягнув, хоч недовго вважаю, ним величатися буде. Близька бо його вже загибель. Ти ж не спішив колотнечу Ареєву кидатись, поки власними сам не побачиш очима мене біля себе. Завтра із першим сонячним променем я повернуся і принесу тобі зброю ясну від Гефеста владики. Мовивши це, відійшла від свого вона любого сина. І до сестер, що у морі з такими звернулась словами. Ідіть і пориньте тепер у лоно широкого моря, в очу, вернувшись оселю, морського, провідайте старця, щоб розказати йому все. Я ж піду на вершину Олімпу і попрошу Гефеста. Славетного майстра скувати з міді блискучої сину моєму озброєння славне. Мовила так і поринули в хвилю морську Нереїди, а срібнонога фетіда тоді на вершину олімпу вийшла, щоб любому синові зброю славетну здобути. Швидко богиню несли на олімп її ноги. Ахеї ж з криком жахливим тікали від Гектора, мужо звитястя, і досягли Гелеспонту і своїх кораблів глибодонних. Не пощастило, проте в наголінниках мідних Ахеям вбитого взяти патрокла з під стріл, що був другом Ахілла. Знову бо тіло його настигли і люди, і коні, з Гектором, сином Пріама, що, схожий, на полум'я бурне. Тричі за ноги хапав його гектор шоломосяйний, щоб волокти його в місто, і кликав троян на підмогу. Тричі обидва Еанти, охоплені запалом бурним, Гектора геть відганяли, та, певний власної сили то в бойову колотнечу. Він кидавсь, то враз, зупинившись, криком своїм підбадьорював, а відступати й не думав. Як зголоднілого лева рудого від тіла худоби, вбитої в полі, ніяк пастухи відігнати не можуть, так не могли обидва Еанти у зброю закуті, Гектора, сина Пріама, откинуть от тіла Патрокла. Так би його й повалік невимовною славою вкрившись, та вітронога і Іріда з Олімпу до сина Пелея, потай от Зевса та інших безсмертних примчала і звістю, щоб готував свою зброю, сама її гера послала. Стала вона біля нього і промовила слово крилате. Встань, Пелеїде, мерщій, між воїв усіх найстрашніший, і заступись за патрокла, жахливий бій через нього перед човнами палає, бійці один одного гублять, вої ахейські стоять, захищаючи вбитого тіло, воїш троян, за вітрами овіяний мур Іліона, прагнуть його затягнуть. А найбільше осяйливий Гектор рветься до того, Патроклову голову хоче на палю він настромити, від ніжної шиї, її відрубавши. Отже, не гайся, вставай, посоромся лиш думки, що може тіло патроклеве втіхою стати для псів і ліонських. Вічна ганьба тебе жде, якщо тіло спотворено буде. Відповідь мовив тоді богосвітлий Ахіл Прутконогий. хто із безсмертних і рідо богине, послав тебе звістю? Відповідаючи, мовить йому вітронога і ріда. Гера послала мене сюди, Зевсова гідна дружина. Цього не знає ні високовладний кроніт, ані інший. Хтось із богів, що домують на вкритому снігом Олімпі. В відповідь знову до неї промовив Ахіл прудконогий, як я на битву піду. У Троянбо мій весь обладунок, матінка Люба звеліла мені не рушати на битву, поки не прийде сама і очима її не побачу. Гарне озброєння має вона принести від Гефеста. Тут же не знаю, який обладунок я міг би вдягнути. Тільки один хіба щит Еанта Телемоніда. Але, гадаю, він сам, змагаючись у лавах передніх, списом січе ворогів, захищаючи тіло Патрокла. Відповідаючи, мовить йому вітронога Іріда. Знаємо добре і ми. Що в троян обладунок твій славний, але ж і так, підійшовши до рову, ти їм покажися, може, їх острах огорне і шал войовничий припинять вої троянські, хай трохи спочинуть синове, Ахеїв, від сум'яття бойового, недовгий в бою відпочинок. З цими словами геть одійшла бистронога і ріда. Встав тоді Зевсові любий Ахіл, Афіна ж на дужі плечі поклала Егіду, оздоблену всю торочками, оповела у богинях присвітла йому золотою хмарою голову, пломінь навкруг осяйний, запаливши. Так же, як з дального острова, Самого неба сягає марево димне над містом, що рать обложила ворожа. Б'ються вони цілий день в арейвій битві жорстокій, місто своє захищаючи й ледве закотиться сонце, вогнища палять усюди, і вгору до самого неба світло здіймається їхнє, що бачили й дальні сусіди, і на кораблях прибули рятувати від загибелі злої, так і Вахіла щола, його сяйво неба сягало. Вийшов за Мур він і став біля рову. Та з військом Ахеїв він не змішався, шануючи матері мудре веління. Стоячи там, він гукнув, а здаля і палада Афіна крикнула і враз сум'яття охопила троян невимовне. Так же як дзвінко лунають із далеку звуки суремні з вражих загонів, що в наступ нещадний рушають на місто, так же дзвонисто лунав і голос гучний Еакіда. мідний, почувши іздалеку голос гучний Еакіда, дух у троян занепав. Повернули назад, пишногриві, коні свої колісниці, біду відчуваючи духом. Жах і візничих обняв. Як уздріли вогонь неугасний, що над чолом у великого духом сина Пелея страшно палав, Його ясноока світила Афіна. Тричі над ровом страшенно Ахіл закричав богосвітлий, тричі лякались трояни, і союзники з ними славетні, кращих дванадцять тоді троянських загинуло воїв, від колісниць і списів своїх гострих, тим часом ахеї, з радістю і з бойовища патроклеве витягли тіло, вклали на мари, і слізьми юрбою його оточили, товариші, між ними ішов і Ахіл прутконогий. Сльози гарячі лючи над пробитим. Гострою міддю вірним товаришем, що на ношах лежав бездиханний. Сам бо недавно його з колісницею й кіньми послав він в битву, але не діждав, щоб той повернувся додому. Сонце невтомне тоді, велеока примусила гера до океанських течій спуститися проти бажання. Сонце зайшло, і відпочили тоді богосвітлі ахеї від колотнечі війни І всім страшного, однаково бою. З другого боку й трояни, облишивши битву жорстоку, Із бойових колісниць баских своїх випрягли коней, і на пораду зійшлись перед тим як про їжу подумать. Стоячи, радили раду, вони і ніхто не наважився сісти, обняв їх острах, тому що Охіл прутконогий, довго з зловісних боїв, ухилявшись, і знову з'явився. Полідамант, пантоїв, розсудливий син, із них перший став говорити вперед. І назад бо дивився він єдиний. Гектора був він, товариш, в одну вони ніч народились, мовою цей визначався, а той своїм списом могутнім, намірів сповнений добрих, до них він звернувся й промовив. Добре, зміркуйте усе, мої друзі, а я б вам порадив. Зараз до міста вернутись, не ждать на світань богосвітлу, при кораблях на рівнині, від мурів своїх ми далеко. Доки у зваді той муж з Агамемноном був богосвітлим, доти нам легше було змагатися проти Ахеїв. З радістю й сам ночував я при кораблях безстрохідних. Мавши надію, ті кораблі захопить крутобоки. Нині ж я страшно боюсь прутконогого сина Пелея. Високодумності сповнений, він не захоче лишатись тут на рівнині гоцій, де досі трояни й Ахеї, нарівно поміж собою ділили завзяття Арея. Буде за нашу він трою й за наших жінок воювати. В місто вертаймось. Послухайте, ради, бо так воно й буде. Нині спинила в бою прутконогого сина Пелея ніч божественна. Якщо ж він і завтра в озброєні вийде, і нас на рівнині застане, тоді не один цього мужа знатиме. З радістю вернеться той до священої трої, хто врятується втечею, та багатьох розтерзають пси і шуліки, бодай би ніколи цього нам не чути. А як моїх би послухали слів, хоч із смутком на серці, сили своїми на площі вночі підкріпили б, а місту захистом будуть і мури. І вежі, і на дужих затворах брами широкі, обтесані гладко й стулені, щільно. Завтра, світанком озброєння всі бойове одягнувши, станьмо на вежах міських, тим гірше тому, хто захоче, от кораблів одійшовши під мурами з нами змагатись. До кораблів він повернеться, знов, хоч би й змучив даремно коней своїх крутошиїх, під муром їх марно ганявши. Вмісто ж проникнути з боєм, йому вже не вистачить духу, і зруйнувать його, пси бо, раніше розірвуть його бистрі. Глянув з під лоба й сказав тоді Гектор, шоломосяйний. Полідаманте, не до душі мені те, що ти мовив, радиш ти нам повернутись до міста і там зачинитись. А чи не досить тіснились за мурами ми кам'яними? Смертні люди раніше, прямове місто священне, всі називали багатим на золото і міддю багатим, нині ж коштовні скарби. Із наших домів позникали, дуже багато в Фрігію та ще в Меонію прекрасну Продано їх з того дня, як розгнівався зевс примогутній. Нині ж, коли мені Кроноса, син гнучкомудрого слави, дав при човнах тут зажити й до моря притиснуть ахеїв, не подавай таких рад, нерозумний, при всьому народі. Жоден з троян не пристане на те, я цього не дозволю. Краще зробіть так, як я вам кажу. Послухайте, ради. Зараз вечерять сідайте, на групи розбившись, рядами. Та не забудьте про варту, хай кожен уважно пильнує. Хто ж із троян про власні достатки тривожиться надто. Хай все збере і людям віддасть на загальний ужиток. Краще хай матимуть наші із цього користь, ніж ахеї. Завтра, світанком, озброєння всі бойове одягнувши, при кораблях глибодонних почнемо роботу арея. Як біля них і справді з'явився Ахіл богосвітлий. Тим йому гірш доведеться, як він того хоче, а сам я не побіжу від злошумної битви, а навстріч до нього вийду, і хто зна, чи він переможе, чи я переможу. Рівний для всіх еніалій, і згубників також він губить. Мовив так Гектор, і схвально на те загукали трояни. От, нерозумні, забрала в них розум палада Афіна, Гектора раду підтримали всі, хоч була й недоладна, полідаманта ж ніхто, хоч і слушна була його рада. Сіли вечерять всім військом трояни, тим часом ахеї плакали й тяжко стогнали. Цілісіньку ніч над патроклом. В тузі почав Пелеїд над товариша тілом ридати, руки мужоубивчі, йому поклавши на груди. Тяжко стогнав він подібно до того, як лев пишногривий, що із гущавини лісу його левенят звіролови викрали, тужить, запізно, до лігва свого повернувшись, нишпорить скрізь між ущелин, людського шукаючи сліду, щоб наздогнать крадія і грізною повниться люттю, стогнучи тяжко, а до своїх говорив мірмідонян. Горе нам марне бо слово. Тієї я виронив днини, як утішати героя Менойта узявсь в його домі, я говорив до опунта повернеться син його славний по здобутті Іліона, і, здобичи частю своєю. Але не всі виконує Зевс людські побажання. Тут же обом обогрити. Судилось нам кров'ю своєю ту ж таки землю троянську, бо й я не вернусь у вітчизну, в домі своїм не зустріне, мене ні Пелей сивочолий, ні моя мати Фетіда, а тут же земля мене вкриє, Нині ж патрокле, якщо пізніш тебе піду я під землю. Не поховаю тебе я раніше, ніж голову й зброю, Гектора, гордого смертю твоєю сюди не доставлю. Дванадцятьом перед вогнищем голови я постинаю, трої славетним синам за твоє відомщаюче вбивство. Ти ж тим часом полежиш при кораблях крутобоких. Будуть навкруг повногруді троянські жінки і дарданські, днями й ночами ридаючи, сльози гіркі проливати. Силою ми здобули їх та вістям списів міднокутих, як здобували багаті міста залюднені густо. Мовивши так, наказав своїм воям. Ахіл богосвітлий, мідний великий триніг на вогонь поставить, щоб швидше тіло потрокла від бруду і плям кривавих омити. Ті ж троєноги над вогнищем ставлять казан для купання, Повин наливши води, і хмизу вогонь підкладають, полум'я вра захопило, казан, нагріваючи воду. Як закипіла вода над мідним триногом блискучим, тіло омили вони і оливою намастили, дев'ятилітнім бальзамом криваві намазали рани, потім намари поклали, у легку тканину вгорнули, від голови аж до ніг і саваном білим покрили. Протягом цілої ночі. Тоді з прутконогим Ахілом плакали стогнучи всі над патроклом сини мірмідонян. Зевс же до гери, сестри і дружини своєї промовив. От досягла ти свого, велеока володарко, геро. бій прутконогого ти навернула Ахіла. Здається, Ніби сама породила ти довговолосих ахеїв, мовить у відповідь так Велеока володарка гера. От ти жахливий кроніде, яке бо ти слово промовив, часом і смертному щось замислить на іншого можна, хоч він і вмерти повинен, і задумів наших не знає. Як же то я, що найвищою серед богинь величаюсь, двічі шановна, з народження свого і тим, що твоєю, звуся дружиною, ти ж і безсмертних під владою маєш, як я могла б на троян, гнівлячись, їм не коїти лиха. Так між собою тоді, про все це вони розмовляли. В дім до гефеста тим часом фетіда ввійшла срібнонога, світлий нетлінний, з домів небожителів кращий, в мідну оселю, що сам для себе поставив кульгавий. Біля ковальського міха, спітнілий, увесь метушився, він поспішаючи двадцять триніжників мідних скінчити, щоб біля стін поставить. У спорядженій добре кімнаті ще й золоте коліщатко до кожної ніжки пристроїв, щоб на зібрання безсмертних самі вони легко в'їжджали і поверталися потім у дім, що очі вбирає. Майже готові були вони, тільки лишалось гарненькі вушка пристроїть, готуючи їх, він вбивав у них цвяшки. Тої пори, як трудився він, над цим все продумавши тонко. У упоряджений дім Фетіда війшла срібно нога, вийшла назустріч до неї в блискучій намітці Харіта, гарна собою, їй мужем був славний митець незрівнянний, взявши за руку й назвавши ім'я, вона так їй сказала. «Щим? Довгошатна Фетідо, прийшла ти до нашого дому, бажана гостя шановна, нечасто у нас ти бувала, далі заходь, щоб могла гостинно тебе я прийняти, мовлячи, так у дім, повела у богинях при і посадовила її у срібно цвяховане крісло. Гарно оздоблена ще й подала їй під ноги підставку. Потім гефеста, вона, славетного майстра, гукнула. Іди но, ну, гефесте, сюди, тебе бачити хоче Фетіда. Відповідаючи, мовив їй славний митець на всі руки. Справді прийшла до нас гідна пошани богиня могутня. Що врятувала мене із біди, коли з неба упав я, скинула мати мене безсоромна, втаїти хотівши, те, що кульгавий я, лиха тоді я багато зазнав би, коб нефеда безсмертна, долона мене пригорнула, та Еврінома дочка океану, що світ опливає». Дев'ять років кував їм усякі прикраси коштовні, пряжки, запястя та застіпки гнуті, сережки й намиста, сидячи в гроті глибоким, навкруг океан опливає, світ весь у пінних, нуртуючих хвилях. Не знав там про мене жоден з богів невмирущих і жоден із смертного люду, лиш еврінома з фетідою, ті, що мене врятували. Нині прийшла вона в дім наш, і я, пишнокосій фетіді, маю свій борг за життя урятоване гідно сплатити. Отже, же постав перед нею тепер частування гостинне, я ж тим часом і міг відкладу свій і всяке начиння». Мовивши це, заколюгав від ковадла свого вогневладний велет, лиш литки тонкі під тілом страшним миготіли. Міг від огню він отсунув і все позбиравши начиння, що майстрував ним, сховав у срібну шкатулку дбайливо, губкою потім обличчя й обидві руки собі витер. Грубу й міцну свою шию та груди свої волохаті, потім хітон одягнувши і палицю взявши грубезну, вийшов у двері, кульгаючи, поруч із ним поспішали, наче дівчата живі, дві служниці із золота куті. Мали і розум у грудях вони і мову, і силу, і від безсмертних богів усякої праці навчились. Поряд з володарем так поспішали вони, а він ледве дошкутильгав до фетіди, що в кріслі блискучим сиділа. Взявши за руку й назвавши її на ім'я, він промовив з чим, довгошатна Фетідо, прийшла ти до нашого дому, бажана гостя шановна, не часто у нас ти бувала, що ти бажаєш, скажи, тож серце здійснить, закликає, якщо здійснити я можу, якщо взагалі це здійснене? Відповідь мовить йому, проливаючи сльози Фетіда. Чи хоч одна, о Гефесте, з богинь, що живуть на Олімпі, стільки зазнала гіркої гризоти у серці своєму, скільки послав лиш одній мені тяжкого горя, кроніон, Споміж усіх нереїд, лиш мене підкорив він людині, сину Еака Пелеєві і мужве ложе терпіла. Я проти волі своєї, пригнічений старістю злою, в домі лежить він своєму, та інша є в мене турбота. Сина мені породити і зростити дав зевс між героїв найвидатнішого. Виріс він, наче той пагонець юний. Я б плекала його, як рослину в саду на осонні. До Іліона послала його на човнах крутобоких битись з троянами, та вже не стріну його я ніколи. Більш не повернеться вже він ніколи до рідного дому. Поки на світі живе він, і сяєво соняч не бачить, знатиме й гори, і на поміч до нього прийти я не в силі. Дівчину ту, що в дарунок йому присудили Ахеї, вихопив силою в нього із рук володар Агамемнон, смуток за нею труїв йому серце, а воїв Ахейських аж до човнів одтіснили трояни і виходу в поле їм не давали. З благанням до сина звертались агейських воїв старшини, й гойні дарунки йому обіцяли, хоч він одмовився сам їх тоді від біди захищати. Та Патроклові, давши свої одягнуть обладунки, в битву послав його, війська великий загін спорядивши. От цілий день вони бились там біля скейської брами, і місто взяли б того дня, якби Аполон на патрокла, що завдав тоді лиха троянам у лавах передніх, смерть не послав бойову, приділивши для Гектора славу. Тож, до твоїх я колін, припадаю, чи зволиш моєму коротковічному синові щит із шоломом зробити? Панцир міцний, наголінники, гарні до них, приладнавши і пряшки, його обладунок згубив йому вірний товариш, вбитий троянами, сам він лежить із засмученим серцем. Відповідь Славний сказав на всі руки митець незрівнянний. Будь бадьоріша, хай серця. Твого ці думки не турбують. О, коли б міг я від смерті жахливої так же укрити сина твого, коли доля настигне його невблаганна, як спорудити озброєння, можу йому, що із смертних кожен, хто тільки побачить, його дивуватися буде. Мовивши так. Залишив він Фетіду, і до кузні вернувся. Зразу ж міхи скерував на вогонь і звелів працювати. Всі вони разом аж двадцять було їх задихали в горна різноманітним диханням, що сильно вогонь роздувало, і допомагали то швидше кувати, а то повільніше, як того волив Гефест. Щоб виконать працю найкраще. Міді незламної олова, досить він в полум'я кинув, цінного золота й срібла, додавши ковадло велике, він приладнав до підставки ковальської міцно, в правицю, молот узяв величезний, тримаючи в лівій обценьки. Приготував він насамперед. Щит міцний і великий, гарно оздоблений всюди, ще й викував обід потрійний, ясно блискучий, та ззаду посріблений ремінь приладив, щит той з п'ятьох був шарів шкіряних, а поверх він багато вирізьбив різних оздоб, до дрібниць все продумавши тонко. Землю на нім він зобразив майстерно і небо, і море, сонця невтомного коло, і срібний у повні місяць, і незліченні сузір'я, що неба склепіння вінчають, посеред них і плеяди, і гіади, і міць оріона, і навіть ведмедицю, інші ще возом її називають. Крутиться вістой на місці, і лише вигляда Оріона, тільки один до купань в океані ріці непричетний. Вирізь бів ще на щиті він для смертних людей два прекрасні міста в одному із них, весілля та учти справляють юних дівчат при світлі. Ясних смолоскипів виводять, з їхніх світлиці ведуть через місто під співи весільні, жваво кружляють в танку юнаки і лунають довкола флейти й фломінг дзвінки. А жінки, стоячи на порозі власних осель, на юні веселощі з подивом зорять. Сила народу на площі. Міський гомоніла, знялася там буча бурхлива, двоє мужів про пеню сперечались за чоловіка убитого. Клявся один при народі, що заплатив, а той заперечував це при народі. Врешті звернулись вони до судді, щоб зваду скінчити. Гомін стояв навкруги свого підтримував кожен. Люд вгамувать старались окличники, колом священним сіли старішини всі, на обтесанім гладко камінні, берло у руки взяли від окличників дзвінкоголосих і, встаючи із сидінь, вирікали по черзі свій вирок, а посередині в них. Золоті два лежали таланти, щоб їх віддати тому, хто докаже, що має він слушність. Друге з тих міст оточили навколо численні два війська, зброї блискучі, та в раді військовій вони розділились, чи зруйнувати все з силою, взявши, чи скарби коштовні що так багато їх в місті прекраснім навпіл поділити. Ті ж не здавались і засідку потай нову готували. Вийшли на мури міські, боронить їх і любі дружини, й діти маленькі, мужі, яких уже старість зігнула. Вої ж пішли на чолі їх, Арей і Палада Афіна. Ішли золоті вони та в золотому одінні обоє, збройні, величні, прекрасні, як справжні богове, усюди зразу помітні, багато бо нижчі від них були люди. Швидко дійшли вони місця, де мала їх засідка бути. Біля ріки, куди ходять стада усі до водопою, там заховались вони. Блискучою міддю укриті, двоє підглядачів спереду йшли окремо від війська і дожидали приходу овець та биків круторогих. От підійшли вони два, пастухи їх спокійно гонили, награючи на сопілках, ніякого лиха не ждали. Ті ж лише наздаля їх побачивши, Кинулись раптом і зайняли срібнорунних отару овець і велику череду гарних корів, пастухів вже обох повбивали. Гомін і шум біля стада почули іздалеку в стані, сидячи в раді військовій, і зразу на коней рисистих скочили всі і миттю до берега річки, домчавши, у бойовому порядку у бій з ворогами вступили і один одного мідними били завзято списами. Звада тіснилася там, сум'ятям і погрозлива кера, ранених, то ледь живих, то й неранених смерть забирала, то волочила за ноги убитого труп з бойовища, Шати на плечах її червоніли від крові людської, воїни, наче живі, у бою тім тіснилися й бились, і один з одного трупи убитих старалися вирвати. Далі родючих ланів змалював він широкі простори, зорані тричі й багато на них орачів із плугами. Впряжених в ярма волів туди і назад поганяли, А як дійшовши межі на ріллі, завертать уже мали, келих вина, наче метой солодкого, в руки щоразу муж подавав їм І борозну знову вони повертали, щоб якнайшвидше родючі лани до кінця до орати. Наче поорана нива, рілля заду чорніла, хоч була золота вся, таке-то він вирізь бив диво. Далі лани змалював, в ладареві достигли колосся скрізь по тих нивах женці, гостролезами жали серпами, падали густо на землю колосся важкі обремки. Їх снопов'язи тоді перевеслими туго в'язали, три снопов'язи стояли оподаль, а хлопчики ззаду зжате збирали колосся його, охопивши обіруч, їм подавали ретельно. І тут же, радіючи серцем, мовчки стояв на межі Володар, наберло, опершись. Далі під дубом окличники учту уже готували, в жертву принісши бика, і навкруги метушились, а жони борошном ячним його приправляли женцям на вечерю. Далі він вирізь ще обважнілий від грон виноградник з золота. Кетяги сині, аж чорні по ньому рясніли, віття його на срібних підпорах тримались надійно. Ровом він темним обведений, був а навкруг олив'яний. тин височів, лиш одна пролягала крізь нього стежина для носіїв, що проходили нею на збір винограду. Стежкою тою дівчата, і хлопці веселощі повні в плетених кошиках, грона несли, наче мед той й солодкі. Хлопчик, між ними йдучи, награвав на дзвонистій формінзі, і про прекрасного Ліна Виспівав пісню чудову голосом ніжним, а ті його співом вторуючи дружно. Тупали влад їм ногами і весело всі танцювали. Далі він череду вирізьбив дужих биків круторогих, деякі з золота, інші із олова їх поробив він. Голосно мукали всі, ідучи із кошари на берег річки бурхливої, густо поросли гнучким очеретом. Четверо йшло з золотих Пастухів по боках проводжати череду, й бігло дев'ять за ними собак прутконогих. Спереду раптом два леви, жахливі на стадо напали і поволокли вже бика, що ревів, і мукав страшенно в лев'ячих кіхтях, а пси, і юнаки поспішали на поміч. Левиш, тим часом зідравши з бика величезного шкуру, кров його й нутрощі хтиво ковтали і марно старались їх одігнать пастухи і псів нацькувать прутконогих. Ті ж, боячись підійти, і в левів зубами вчепитись часом наблизяться й гавкають, тільки і тут же тікають. Пастівець виріз бив далі кульгавий митець незрівняний, і білорунних отару овець в тій чудовій долині, криті хліви й курені, і кошару, і повітки пастуші. Далі ще змалював на всі руки митець незрівняний місце для танців, подібно до того, що в кносі просторім. Славний дедал Аріадні колись спорудив пишнокосій. В розквіті сил юнаки і багатьом жадані дівчата, міцно за руки побравшись, кружляли у танці веселім, в легких одіннях дівчата були юнаки ж у хітонах, шитих з тонкої тканини і ледь маслом для блиску натертих, Ті у віночках чудових були, а ці на ремінні срібному мали ножі із щирого золота куті, в жвавому танці на звиклих ногах вони легко кружляли, наче той круг у руках гончаревих, коли забажає він перевірити тільки, як круг обертатися буде. То розійдуться рядами, одні нападають на одних, юрмами купчились люди, навколо і втішалися вельми тим хороводом, співаючи звучно співець божественний, грав серед них на формінзі, і під музики, тої звучання, два скоморохи стривали всередині людного кола. Далі він вирізь хвилі могутні ріки океану, самого краю щита, що його змайстрував так старанно. А як скінчив уже щит той кувати міцний і великий, викував панцир йому, яскравіший за полум'я буйне, викував з міді шолом. Що до скронь прилягав найщільніше, гарно оздоблений, пишний на ньому із золота гребінь, викував ще й на голінники з гнутого олова майстер, приготувавши цей обладунок, митець незрівнянний тут же Ахіловій матері все передав шанобливо. Таж наче сокіл злетіла. Із сніжних верхів'їв Олімпу зброю ясну несучи, гефестом уславленим куту.